народної прикмети в новий будинок теж потрібно впускати інтернет-кабель. Де він і ляже, там ставте і ліжко, і стіл, і комп'ютер, і холодильник. Синку, подивись, а ось вже й твоя школа. Так, а що? Твій батько 20 років тому теж тут навчався. Тепер я зрозумів, що мав на увазі директор, коли казав, що такого вишкедника, як я, він вже 20 років в школі не бачив. Так, діти, ви чого не спите? Ви що, саме час не любите? Дуже любимо. А чого не спите? А ми його любимо за те, що можна тихенько поїсти. А їжу де берете? Бабуся приносить. Мамо! Дорогий, тут по радіо кажуть, що якийсь нерозумник їде по зустрічні. Їдь, будь ласка, обережніше. Дивись, тут судні і всі по зустрічні літять. Тату, тату, дивись, як я вмію. Тотю, ти вся така повітряна. Що, як балерина? Ні, як повітряна тривога. Дай телевізор додивитись. Доброго дня! Доброго дня! Чи немає у вас чогось у психології виховання дітей від 5 до 12 років? Ремінь солдатський, шкіряний, у гарному стані. Ніка, у тебе чудовий двір. Але чому ти його не завершила? Тому що тату терміново викликали на роботу. Йди вечеряти, зараз дограю. Йди вечеряти, я тобі кажу. Догрався, все з'їв. Іде вечеря. Вечеря на плиті. А в тарілку собобу покласти. Слухай, тебе лінивець когось кусав? Ні. Може, ти проводив якісь досліди з ДНК лінивця? Ні, я взагалі ніколи не бачив лінивця. Як же до тебе передались його здібності? Я таких лінивців ще не бачив. Що?